Матея, свято Євангелія, читання. Будьмо уважні. Того часу Ісус проходив ланами в суботу. Учні ж Його зголоднілі, стали рвати колоски і їсти. Побачили це фарисеї, кажуть до Нього: «Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним, як він йшов у дім Божий і хліб і предложення, який за винятком самих священників не можна було їсти нікому, ні тим, що з ним були? Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі суботу і не мають провини? А я кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить, я милосердя хочу, а не жертви, ви без винних не осуджували б, бо син чоловічий, Господі суботи». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ці слова сказав пророк Осія. Ісус Христос їх цитує. Цитує фарисеям, щоб вони зрозуміли, що не завжди добре є дотримуватися закону. Бувають винятки, коли треба прислухатися до свого серця, коли треба зрозуміти свого ближнього. Чому Ісус Христос їм так відповів? Ми знаємо, що ізраїльський народ святкували суботу, це був День Господній, де вони шанували Господа, прославляли Його, молилися. І в цей день їм було заборонено щось робити, чи то збирати урожай, чи то обходити господарку. Через те вони винаймали слуг, які робили цю всю роботу. Їм навіть було в день певну кількість кроків дозволено зробити. Якщо більше ти кроків робив, це значить, ти вже переступив закон, значить, ти згрішив, ти маєш тоді принести жертву. Бо за кожен гріх, в Старому Завіті читаємо, приносилася жертва. Це були чи барани були, чи тельці були, чи голуби були, чи борошно, чи олива. Приносили жертву, складали Богові. І тут Христос дає зрозуміти, що ця жертва, вона не є милою в очах Господніх, бо каже: «Я милосердя хочу, а не жертви». В Псалмі 50-му читаємо: «Серцем сокрушеним Бог не погордить. Ушасли Господи, благолітуй Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські». Жертва Богові – дух сокрушений, серцем сокрушений, смиреним Бог не погордить. Ці слова. Отож, бачимо, що ми повинні в першу чергу дотримуватися заповідей, заповідей любові. Основні заповіді любові – це є дві заповіді – любити Бога всім серцем, всією душею, всіма думками своїми, любити ближнього свого, як себе самого. Ви можете сказати: ну тепер ми святкуємо неділю, бо ми християни, Христос воскрес у неділю. Якщо щось станеться мого ближнього, чи буде, не дай Боже, горіти будинок, чи десь хтось спіткнеться, чи я маю право поспішити, допомогти, погасити цей? Так, ми маємо це право, тому що ми робимо добро для нашого ближнього. Це є наш обов'язок – допомогти нашому ближньому. І це цьому гріха не буде. Сам Ісус Христос, це апостол Павло каже: як ви можете казати, що любите Бога, якого не бачите, коли ненавидите свого брата, якого бачите? Навіть ці жертви, які приносилися, вони приносилися за гріхи, але серце все рівно могло бути наповнене злобою, гнівом, невдоволенням. Тобто серце залишалося тим самим. Але для Бога найбільший подарунок – це є наше сокрушене серце. Тобто серце, яке любить, серце, яке прощає, серце,
яке вмішає самого Господа через наше серце, Господь має діяти у нашому житті, і ми повинні дозволити йому бути у нашому серці. Отож, пам'ятаємо про Господа, як каже святий Августин, постав Бога на перше місце, і все буде на своїх місцях. Отож, нехай Господь в нашому житті буде на першому місці. Амінь. Слава Ісусу Христу. Амінь.